Євромайдан – це дуже важлива подія в історії української нації. Євромайдан не тільки наділив українців от відчуттям гідності. Євромайдан став таким джерелом злютованості української нації. Він творив із населення український народ у повному розумінні цього слова. І саме на Євромайдані відпрацьовувалися такі речі, які нам потім допомогли у російсько-українській війні після того, як Росія напала на Україну. Це солідарність, це відповідальність, це волонтерство, це добровольчий рух. Бо саме з Майдану люди пішли на війну і показали, що для них сьогодні ідея незалежності, ідея державності є дуже важливою. Не просто люди утверджували відчуття такої свободи, відчуття гідності, а у їхні серця вже дуже глибоко проникнула ідея, що українська держава, вона є одною із базових цінностей для нашого народу. Тому Майдан, з якої точки зору ми не подивилися, це дуже важлива подія, це поворотна подія у нашому житті. І ми повинні шанувати тих героїв, які загинули на Майдані. Ті люди не знали страху. Не знали страху через те, що їхні серця були наповнені великою любов'ю. Ще в Святому Письмі сказано, що немає вищої любові, як померти за друга, за товариша. І коли ми дивилися, бачимо от фільми, ці кадри про Майдан, ми бачимо, що люди йдуть витягувати, як вони казали, відбивати тих, хто був поранений. Вони знали, що вони наражають себе на велику небезпеку, на смертельну небезпеку. Вони гинули, але вони йшли на допомогу товаришу, тому що їхні серця були наповнені дуже таким великим почуттям любові. Не тільки до своєї родини, не тільки там до свого міста, а й до цілої України, до цього українського народу. Тому Майдан – це така точка зору, яка творила українську націю, яка дала опір російському агресору. Я був часточкою цього Майдану, я так само, як і всі люди, приходив туди, щось там, якісь барикади допомагав робити. Мені дуже подобалася ця солідарність, мені дуже подобався цей таке братерство, яке було на цьому Майдані. Та відповідальність, якою просякнути були дії цих людей. Тому ми повинні вшановувати героїв Небесної Сотні. Ми повинні розуміти, що нації без героїв немає. І герої не тільки ті, хто загинули на Майдані, а й ті, хто загинули в російсько-українській війні. Це так само герої. І ті, хто проливають сьогодні кров для того, щоб зберегти нашу державу, зберегти наш народ, це так само герої. І ми мусимо бути вдячними цим людям і розуміємо, що сьогодні український воїн – це не просто суб'єкт національної історії, це суб'єкт світової історії. І саме з такої планки розуміти ролі нашого воїна ми повинні ставитися до тих людей, хто воює, до тих людей, хто відвоював. Ми повинні допомагати цим людям, як тільки можемо, а не просто це. Ми повинні демонструвати максимум поваги, уваги до цих людей. Це те, що їх підтримує, це те, що їх тримає, те, що вказує їм на те, що їхні жертви, вони не марні, що вони справді великі герої. Тому слава героям!